Восьмеро людей постраждали сьогодні вранці у столиці у результаті аварії на кільцевій дорозі, неподалік одеської площі. Перед жулянським шляхопроводом вантажівка зіткнулася з пасажирською маршруткою. Як повідомив Київ оперативний, посилаючись на слова очевидців, водій маршрутки підрізав вантажівку, після чого сталося зіткнення. Інший вантажний автомобіль намагався уникнути удару, з'їхав з дороги і вже там перекинувся на бік. Також відомо, водій вантажівки, яка зіткнулася з маршрутку. Ви покинув місце ДТП.